Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії 29 листопада о 16 годині дивіться музичну виставу «Однажды в Нью-Йорке». 4, 5 і 6 грудня наступна прем'єра вистава за Гідом Опасаном «Пишка». Початок спектаклю відповідно о 18 і 16 годинах на вихідних. На малій сцені дивіться 29-го «Сирена» і «Вікторія». Початок о 17 годині. 3 і 4 грудня вашій увазі спектакль «Хоть убійте мене, не помню». Він розпочинається о 18-й, а 5 і 6 грудня музична вистава «По волнам нашої пам'яті». Її початок о 16 годині. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр. 29-го одразу дві вистави. Для дітей – «Попелюшка», вона розпочнеться об 11-й годині, а для дорослих глядачів – о 17-й годині «6 блюд із одної куриці». 4 грудня дивіться о 18-й годині 30 хвилин спектакль «Дерев'я умирають стоя» за Алехандро Кассоною. 5 грудня – невмируща класика від Лопе де Веге «Учитель танців». Він розпочинається о 17-й годині. І також о 17-й годині 6 грудня «Ну, спасіба тобі, Яша». Миколаївський обласний театр «Ляльок». 28 листопада о 17 годині – вистава для дорослих «Ханума». 29 грудня – вистава «Щуча». Вона розпочинається о 12 годині 30 хвилин. 5 і 6 грудня в театрі знову прем'єра – спектакль «Попелюшка». Його початок об 11 годині. Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна. У п'ятницю тут відкрилася виставка родини митців-маркетанів. Ви можете побачити і живопис, і графіку, і декоративно-ужиткове, і навіть ляльок. А наступного тижня, 3 грудня, масштабна виставка етнічних німців України «Зустріч поколінь». Ви побачите роботи, написані на пленерах етнічних німців, які відбуваються ось вже протягом 10 років. В Миколаївському обласному краєзнавчому музеї комплекс «Старофлотські казарми» триває виставка «Святе і чисте джерело» народного художника України Андрія Антонюка. Деякі картини з колекції місцевих музеїв є і з приватних колекцій. Враження неможливо передати словами, настільки вони яскраві і піднесені. Також в залах музею відкрилась виставка відомої миколаївської художниці Серафими Сенкевич «Традиційно, яскрава і світла». У приміщенні виставкової зали будинку художників триває виставка художників з Одеси. Наші сусіди показують свої кращі роботи. Ви можете познайомитись з представниками класичної одеської школи. В галереї мистецтв Чорноморського державного університету імені Петра Могили триває виставка художниці Анни Стефановської. Анна – митець, яка постійно у розвитку і завжди показує нові цікаві роботи. Ви не пожалкуєте, що відкриєте її творчість для себе. У муніципальній виставковій залі також триває виставка, цього разу – фоторобіт. Студентка Катерина Янчук у своїх роботах шукає відповідь на запитання «Мама, для чого я у цьому світі?». В галереї на Спасській 45 відкрилась остання в цьому році виставка. Ви можете познайомитись з картинами київського художника Олексія Малих. Експозиція «Львівські стіни» – надзвичайна і емоційна, дивіться самі. В обласному палаці культури 29 листопада о 16-й завершальний захід концерт першого всеукраїнського відкритого конкурсу хорових диригентів «Сонячний струм». 5 грудня вас запрошує Народний молодіжний театр «Парадокс». О 19-й годині дивіться виставу «Чисте сімейне діло». 6 грудня в обласному палаці чекають на любителів бального танцю. Тут відбудеться конкурс народного ансамблю бального танцю «Грація». Миколаївська обласна філармонія. 6 грудня у приміщенні Німецької церкви, що на вулиці Адміральській, 12, концерт камерного оркестру філармонії «Арс Нова». Диригент Вікторія Жидько, місто Київ. Початок концерту о 14 годині. У середу, 2 грудня, о 15 годині в педагогічній бібліотеці, що в будинку творчості учнів, презентація книги Тамари Пересунько «5 углов». Ще одна презентація книги Євгенії Бардіної «Камосвіт». Вона відбудеться у музеї суднобудування і флота у п'ятницю, 4 грудня, у 15 годині. 4 грудня у Миколаєві стартує 12-й міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «DocuDays». Він триватиме протягом кількох днів на різних майданчиках Миколаєва. Кіноклуб «Реаліті Shift Cinema», що у йога-клубі «Садхана», у листопаді закінчує показ програми «Готичне чудовисько».
28 листопада в суботу о 18 годині дивіться чеську стрічку 1966 року виробництва режисера Боржевоя Земана «Привід замку Моресвіль». Хазяїн популярного журналу про світське життя дає репортеру кримінальної хроніки Алену Пінкертону дивне завдання відправитись до замку Моресвіль, де мають взяти шлюб сер Моріс Ганнібал і леді Кларенс Гамільтон. Молодий репортер сповнений рішучості написати гарний матеріал настільки, що його навіть не лякають погрози, що надходять на адресу гостей заходу. Навпаки, атмосфера небезпеки і таємничості підігріває цікавість активного журналіста. Детективна інтрига набуває особливої гостроти, коли з тюрми зчинає втечу ватажок бандитської зграї Мануель Діас, якого пов'язують надто близькі стосунки з леді Кларенс. Це кіно ви можете передивитись у суботу, 28 листопада, о 18 годині у кіноклубі, що у йога-клубі Садхана. В грудні і січні традиційно ви зможете побачити програму «Пропущене кіно» – ті фільми, які наші кінотеатри не взяли до показу на великому екрані, але які варті вашої уваги. І перший показ у суботу, 5 грудня, о 18 годині. Дивіться стрічку «Удержимість» американського режисера Дем'яна Шазеля, яку він зняв у 2013 році. Ендрю мріє стати великим. Здавалось, ось-ось його мрія має здійснитися. Юнака помічає справжній геній, диригент кращого в країні оркестру. Бажання Ендрю досягти успіху швидко перетворюється на одержимість, а безжальний наставник продовжує його підштовхувати все далі і далі за межу людських можливостей. Хто вийде переможцем з цієї сутички? Це кіно ви можете передивитись у суботу, 5 грудня, о 18 годині, у кіноклубі, що у йога-клубі Садхана. Свій вільний час організовуйте за допомогою нашої афіші. Відпочивайте змістовно і цікаво.